Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні події випуску. 10-річного хлопчика, який зник напередодні ввечері, знайшли. Як це відбувалось, дивіться далі. Відновлення річкової інфраструктури на Миколаївщині – тема наради в облдержадміністрації. Підсумки засідання знають наші журналісти. Зовнішнє незалежне оцінювання 2017 стартувало. До Миколаєва сьогодні завітала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Хто буде представляти Миколаївщину на всеукраїнському етапі з легкої атлетики – далі у випуску. Живий, але дуже переляканий. У Миколаєві сьогодні зранку знайшли 10-річного Платона Корженка, який зник напередодні ввечері. Нині він перебуває у дитячій лікарні, його оглядають медики. На цей час ніяких подробиць не розголошують. Інформація про те, що пішов зі школи та не повернувся додому, надійшла до поліції від мами хлопчика. На пошуки були кинуті усі сили. Батьки та волонтери об'єднувалися у групи та разом прочісували навколишню територію місця, де востаннє бачили Платона. Також задіяли і кінологів зі службовими собаками. Сьогодні зранку до пошуків неповнолітнього долучилися військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Організували своїх військовослужбовців, які сьогодні можуть бути вихідними від занять, та надали допомогу у розшуку дитини, тому що дитина – це для кожної родини святе. Військовослужбовці прочісували лісосмугу біля залізничних колій. Саме на цю місцевість вказала службова собака. А як ви ходили, де ви ходили, як ви розшукували його? Ну, ми розбивалися по групи, по 5 чоловік, прочісували повністю посадку. Одним словом, якби не речі даного учня, ми б не знайшли його. Пошуки ускладнювались тим, що лісосмуга була повністю захаращена. Подекуди ледь виднілися доріжки. Військовослужбовці ретельно метр за метром прочісували такі щільні хащі. І раптом ось тут, біля цього куща, вони побачили хлопчика. Я підійшов, дотронувся до нього, побачив, що він живий, і одразу підняв його на плечі і виніс в ЖД вокзал. Він там почав кричати, не трогайте мене, видно, боявся, іспугавшись. Донесли його сюди, дали врачам. Федір Мокан і досі не може прийти до тями від ранкових пошуків. Він також батько, тому дуже переймався за долю хлопчика. До того ж, куди загубилася дитина, переживало чи не усе місто. Командирам хочется сказать огромное спасибо за их оперативность. Каждый командир примерно тут же называл ориентировочное количество людей, которые могут быть задействованы на поисковых работах. Мне очень приятно о том, что в этой ситуации николаевцы поддержали родителей ребенка, что все они направили свои силы, масса людей направила свои силы на поиски этого ребенка. И успех, мы добились успеха. Нині розшукуваний Платон Курженко перебуває вже з батьками в обласній дитячій лікарні. З ним спілкуються психологи, адже поки дитина на контакт не йде та не може розказати, як опинилася у лісосмузі. Ребенок попав к медикам в состоянии психологического шока, обследован всеми специалистами, его осматривал хирурги, терапевты, все анализы взяты у ребенка. Могу констатировать, что ребенок здоров. На місці, де знайшли хлопчика, працювала слідчо-оперативна група. Вони оглянули прилеглу територію. Більше подробиць не розголошують. Наразі хлопчика оглядають медики та психологи, після чого правоохоронці з'ясовуватимуть у хлопчика всі обставини його зникнення, після чого буде розпочато кримінальне провадження. Поки що в історії зі зникненням 10-річного Платона Курженка запитань більше, ніж відповідей. Правоохоронні органи обіцяють інформувати громадськість лише після проведення експертиз. Я сподіваюся, що ця історія стане високим прикладом проведення пошукових робіт самої дитини. Герой-рятівник однозначно повинен бути представлений до державної нагороди. А я вважаю, що наші комунальні служби повинні бути максимально активними в провадженні проєкту «Безпечне місто». Наталя Приходько, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. В зоні антитерористичної операції спокій не настає. Російські бойовики продовжують вести вогонь уздовж усієї лінії розмежування, не цураються і важкої артилерії. За минулу добу противник порушив режим тиші 59 разів. Четверо українських захисників зазнали поранень. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО.
Найбільше таких епізодів зафіксовано на Приазов'ї. Зокрема, вчора ввечері противник випустив майже три десятки 120-міліметрових мін по наших позиціях поблизу Павлополя. А з околиць тимчасово окупованого Донецька ворог бив з мінометів калібру 82 міліметри біля Красногорівки. Порушення із застосуванням стрілецької зброї великокаліберних кулеметів та гранатометів різних модифікацій мали місце і поблизу Широкіного та Ремчука та північніше, біля Мар'їнки. Найгарячіше вчора було ввечері на Донецькому напрямку. На цій ділянці позиції Збройних сил України в районі Опитного були обстріляні бандформуваннями з реактивних систем залпового вогню «Град». Попередньо зафіксовано наслідки прильоту 15 реактивних снарядів від цієї артилерійської системи. Тим, хто дістав поранення від ворожого вогню, допомагають у 66-му мобільному госпіталі. Компетентні військові медики рятують життя захисників. Ми фактично кожного тижня проводимо тренування по наданню допомоги при масовому поступленні поранення, тому що ми повинні бути готовими на всяк випадок. На базі лікарі не тільки Авдіївки, а й Курахове селі, де у нас знаходяться групи лікарів, спеціалістів, хірургів, анестезіологів, анестезістів, медсестер, в тому числі і автомобільна техніка. А у нетривалий час спокою наші військовослужбовці укріплюють свої позиції. Було парочку таких укриттів, які, много чого би і не витримали. Ось зараз, якщо подивитися, так детально, понятно, що не будемо смотреть, не будемо показувати. Ну, у нас тут є ще не підземні міста, то такі маленькі підземні хутора вже можна наблюдати. Миколаївські портовики вирішили тимчасово призупинити протест біля адміністрації порту. Він тривав близько місяця. Таке рішення пов'язано з тим, що більшість висунутих портовиками умов все ж було виконано. Адміністрація порту задовольнила такі вимоги портовиків, як підписання договору про доступ до причал Metal Stevedoring Company, поновлення роботи буксирів компанії Marconi і головне усунення займаної посади начальника адміністрації Миколаївського морпорту Віктора Козинака. Нам нужны на руководящих должностях спеціалісти, ті, хто розуміє, що таке морехозяйственний комплекс. Нам не нужны вертухаї, нам не нужны менти і кондитери. Протестуючі наголошують, в них є ще декілька вимог, які потрібно задовольнити найближчим часом. Не перешкоджати роботі терміналів, своєчасно підтверджувати обробку вагонів. То, що ми більше місяця тут знаходились, Володимир Іванович сказав, принесло определені положительні результати. Значить, осталось мало вигнати всю цю банду, встановити всіх тих людей, яких незаконно уволили. Протестуючі стверджують, якщо умови не будуть виконані, вони готові поновити мітинг і перейти до більш рішучих дій. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Відновлення річкового пасажирського сполучення між Миколаєвом, деякими райцентрами, а також Кінбурською косою потребує розвиненої інфраструктури. Це обговорювалось на нараді в облдержадміністрації. Курсування катерів між Вознесенськом та Новою Одесою викрило низку проблем, на які тривалий час не звертали такої уваги. Це стан гідротехнічних споруд, а простіше – причалів. Укртрансінспекція оприлюднила цифри, над якими потрібно не тільки замислитись. На Миколаївщині 22 причали. Мають прострочені документи причали більше 10, мають весь пакет необхідних причалів – 0. Це річкові, я маю на увазі. Від Укртрансінспекції було направлено листи на ім'я міських голів Вознесенська та Нової Одеси, аби там було усунуто недоліки в роботі причалів. Як зазначили мери, до них ці листи не дійшли. Це, а також дата відправлення листів від 19 травня, вкрай обурили очільника області. Після наради, коли нарада була, якого числа? Перша нарада була 12 числа. Я проводив нараду, коли? Ну це яке число було? 11 травня? Це, бачите, ви після наради, коли ви отримали там наганяй, ви після того, 19 числа, тільки написали листа. На сьогодні у Вознесенську вже готові забрати у міську власність існуючий причал і почати його ремонтувати. Зараз у нас там сформовано, ну фактично, можна сказати, місточок, місце висадки і посадки пасажирів під відповідальність капітана і моєї спільної відповідальності.
окрема розмова щодо Кінбурнської коси. Туди катер йтиме аж у кінець. А поки що там аварійні причали та висадка відпочиваючих прямо з човнів на берег. Тут зовсім відсутній контроль з боку Укртрансінспекції. Нібулон, який запустив рейси, готовий взяти на себе будівництво причалів. Вже готові до зборки 164 метри. А от інфраструктурою повинна перейматися місцева влада і адміністрація морських портів. На балансі останньої причали в Очакові. У Миколаєві занедбаним є річковий вокзал. На сьогодні там є власник, проблема в іншому. І ніхто між собою не хоче сваритися. Всі чекають, щоб прийшла людина ззовні і все ж там всіх позабирала і таке інше. Але коли людина ця починає щось робити на користь громади, то всі починають гуртом цю людину штовхувати до стіни або видавлювати від області. Щоб справа таки зрушила з місця, Олексій Савченко оголосив конкретні терміни. Урочисте відкриття річкових маршрутів на Вознесенськ та Нову Одесу повинно відбутися вже цього четверга. До Кінбурнської коси катер відправиться 10 червня. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у першій годині ночі палало підприємство на вулиці Дніпровська. Повідомили про займання будівлі очевидці та співробітники об'єкту. Через що сталася пожежа та які її наслідки – далі у сюжеті. На місці працювали два пожежно-рятувальні відділення 4-ї державно-пожежно-рятувальної частини з охорони Інгульського району міста. По прибуттю було встановлено, що горить приміщення з виробництва яхт-човнів на площі 300 квадратних метрів. У зв'язку з значною пожежною небезпекою підприємства та тим, що об'єкт недостатньо забезпечений водою для пожежогасіння, було оголошено підвищений номер виклику. Загалом для гасіння залучили 13 одиниць техніки та 50 чоловік особового складу. Підрозділ головного управління ДСНС України Миколаївській області. На момент прибуття першого підрозділу площа пожежі складала 300 метрів квадратних. Існувала загроза розповсюдження пожежі на інші адміністративні приміщення та виробничий суміжний виробничий цех. Пожежі було присвоєно третій номер виклику. О 3-й годині полум'я було повністю ліквідовано. В осередку горіння рятувальники виявили балони з ацетиленом та киснем, які, на щастя, не вибухнули. Під час пожежі постраждав співробітник підприємства. Чоловіка госпіталізовано до опікового центру міської лікарні номер 3. Попередня причина займання – порушення діючих норм та правил пожежної безпеки. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Сьогодні перевіряли знання з української мови та літератури. А до однієї з миколаївських шкіл на іспит завітала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. На подвір'ї загальноосвітньої школи номер 22 людно. Тут один з пунктів перевірки знань. Тестування розпочнеться за деякий час, а поки є можливість востаннє перевірити себе, звірити свої знання і налаштуватись на написання іспиту. Українська мова – один з основних предметів, хоча вибір не основних теж цікавий. Це буде український язик, англійський і історія України. Я вже фактично поступила в американський вуз, просто мені нужны ці екзамени для того, щоб вийти із школи. Я буду ще здавати історію, біологію. Хочу поступити по хореографії, хочу бути хореографом, хочу поступити до Київського національного університету культури. На вибір предметів для тестування миколаївськими школярами звернула увагу і міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Наступне ЗНО – це буде історія України і математика, і випускники могли вибирати або історію України, або математику. І ми бачимо, що в частині областей більшість випускників обирає саме гуманітарні більші предмети, а в Миколаївській області – математику і природничі предмети. І це дуже теж приємно, що саме діти орієнтуються на математику. Нам потрібні інженери, нам потрібні програмісти. Вона пройшлась аудиторіями, де відбуватиметься тестування, та побажала школярам успіху. А також зазначила, що цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання є найбільш масштабним і зазнало чимало позитивних змін. Так, тепер воно зараховується як підсумкова державна атестація. Отже, випускникам не потрібно здавати один предмет двічі. Є дещо. Що для нас ще також важливою є зміною, що вступні кампанії будуть зараховуватись не тільки сертифікати 2017 року, але й сертифікати 2016 року. Тобто той, хто складав в 2016 році, але з якихось причин не міг вступити, не обов'язково зобов'язаний, аби вступати цього року, іти складати зовнішнє оцінювання.
Загалом пройти зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури в Україні зареєструвалось понад 230 тисяч випускників шкіл. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві у рамках інформаційного туру «Енергонезалежність. Наша спільна справа» відбулась низка заходів за участі представників об'єднаних територіальних громад, влади, екоактивістів та провідних природозахисних організацій. Розпочали з круглого столу, а от що було далі, знають наші кореспонденти. Під час семінару обговорили питання, які безпосередньо стосуються енергозалежності України, а також окремих регіонів та районів. Інфотур взагалі це всеукраїнська акція, яка проходила вже у багатьох містах. Вчора були в Херсоні, сьогодні Миколаїві, завтра Одесі і в інших містах України. Основною ціллю це донести до громадськості, до органів влади, що потрібно вже діяти заради того, щоб ми стали енергонезалежними, наша держава, і особливо для мене цікаво, для моїх колег, це щоб Миколаївська область. На Миколаївщині, як і в багатьох містах України, лише почали робити перші кроки до збереження та правильного розподілу енергії. Действительно, в Миколаївській області зараз дуже активно стали мероприятия по енергоефективності, тобто, якщо проходять ремонтні роботи, проектные, то это всегда с использованием каких-то уже новых систем, то есть переход на инновационные системы отопления, использование альтернативных видов энергии. В рамках программы информационного тура организаторы передбачили заходы и для пересечных городян. Мы привезли много экспонатов, которые показывают, что это не космические технологии, уже сегодня можно что-то делать. Мы привезли солнечные панели, которые вырабатывают электроэнергию, обеспечивают нашу точку работу. Мы привезли солнечный коллектор, который греет горячую воду. Мы привезли солнечный концентратор, на котором варим кофе. Іншими словами, привезені експонати – це зменшені копії тих агрегатів, за допомогою яких можна, наприклад, підігрівати воду в лікарнях, дитячих садках та інших соціальних установах, або суттєво зменшити кількість споживаної енергії. Тож, що думають з цього приводу миколаївці? Отношусь дуже положительно. Вважаю, що наша країна повинна йти по путі енергозбереження, учитувати, тим більше, інтереси громадян, тобто утеплять дома. Вообще это очень интересный проект на самом деле, то есть для экономии, то есть средств, поскольку ну, действительно цены на газ, на воду, на свет очень действительно поднялись. Таким чином результатом інформаційного туру в Миколаєві стало підписання меморандуму про співпрацю в напрямку енергетичної незалежності між представниками територіальних громад, владою та громадськими організаціями. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщину завітали фахівці аграрної галузі з Ізраїлю. Мета – надання селянам консультацій стосовно захисту рослин від шкідників та вірусів. Відкритий семінар відбувся в Баштанці з виїздом безпосередньо до насаджень. Український аграрний сектор активно нарощує зв'язки та співпрацю з закордонними колегами. Відбувається це за допомогою різноманітних компаній, фондів, донорів. Співпраця полягає не лише в залученні коштів з-за кордону. Не менш важливим є й обмін досвідом між аграріями з різних країн. Наш проект работает в 4 областях на юге Украины – Запорожская, Херсонская, Николаевская, Одесская области. И в каждой из этих областей мы имеем партнеров местных. Также наш проект сотрудничает с Израильским агентством международного развития, которые присылают специалистов из Израиля. Они являются консультантами Министерства сельского хозяйства государства Израиль. Українські землі мають величезний потенціал, який не використовується навіть наполовину. Родючий чорнозем відкриває перед селянами та підприємцями широкий спектр можливостей. Але нерідко люди просто не знають, як їх використовувати. В даному господарстві є у нього проблеми, поршаюсь. Але коли я услышав, як він працює, то це, звісно, в горлі неправильно, то есть все элементы, они направлены не на то, чтобы побить эту паршу, а для того, чтобы возможности трактора с опрыскивателем были для того, чтобы ему было удобно. Опрыскування роблять для знищення вірусів та шкідників. Воно займає другу ланку у впливі на урожайність. На першому місці – погодні умови. Але від обох цих факторів залежить, чи буде зібраний врожай прибутковим. Нормально. Грамотні люди нормально розказали, так що нам подобалася їхня доповідь.
Кое-що ми що хотіли, то ми спитали б їх. Вони нам об'яснили нормально все, як є. Річ йшла про заболівання сада і лічення, як його лічити. В умовах євроінтеграції та об'єднання територіальних громад українське село, що донедавна гинуло, наразі намагаються реанімувати. На Миколаївщині, як і по всій Україні, і надалі планують долучати іноземних експертів та спеціалістів до співпраці. Адже в розвитку українського сільського господарства є багаторічна біла пляма. У Миколаївському муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки відбувся концерт «Слов'янський світ» у рамках Слов'янського фестивалю. На заході побували і наші журналісти. Вже 14-й рік поспіль у Миколаєві відбувається фестиваль слов'янських народів. Сьогодні сцена муніципального колегіуму об'єднала представників 7 національностей. На концерті ми вирішили представити танцювальне і пісенне мистецтво слов'янських етносів нашої Миколаївщини. Ми вирішили зробити таку мозаїку, слов'янську мозаїку. В цьому році не випадково, вони збираються у нас, на базі школи працює у нас центр національних меншин. І ми з великим задоволенням надаємо можливість і самі готуємося прийняти участь у цьому фестивалі. Анастасія Гарт має чеське коріння. Розповідає, хоч її пращури переїхали до України близько 100 років тому, в родині дівчини шанують як українські, так і чеські традиції. Участь у фестивалі Анастасія бере не вперше. Зберігається чеська національність, взагалі всі національності. Те, що люди бачать, що наша земля багата на різні національності. Ми можемо показати свої традиції, можемо якось виділитися серед інших. І це навіть для нас дуже цікаво. Продовжиться фестиваль завтра у мікрорайоні Тернівка. Там відбудеться святковий концерт «Слава вам, брати-просвітники». Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І до новин спортивних. У Миколаєві відбувся чемпіонат з легкоатлетичного чотириборства серед дітей до 13 років. Захід організували представники фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Програма змагань складалась із 4 спортивних дисциплін. Серед них – біг на 60 і 600 метрів, метання м'яча та стрибки у довжину. Дане соревнование является отборочными на все украинские соревнования, которые инициировало физкультурно-спортивное общество «Динамо» для детей всех детских спортивных школ, вне зависимости динамовские это школы или других спортивных обществ. Мы хотим собрать максимальное количество детей, скажем так, уразливых, пильговых категорий, чтобы они тоже занимались спортом. А легкая атлетика – такой вид спорта, который объединяет. Змагання відбулось у 2 вікових категоріях – старша від 13 до 11 років та молодша від 10 і менше. Хлопчики та дівчата змагались окремо. Владиславу Вінтеру 11 років, він лише 7 місяців займається фехтуванням, але вже демонструє непогані результати. Тому саме його обрали представляти свою спортивну школу на чемпіонаті. Треба в усьому бути спортивним, бути актуальним, біжати, все робити для спорту, щоб здоров'я краще було, все, імунітет. Легкоатлетичний формат чемпіонату зацікавив більшість тренерів. Вони впевнені, подібні змагання – гарна практика для їхніх вихованців. Очень полезное мероприятие. Развитие ребенка должно быть не только в своем направлении своего спорта, а и в общем. Поэтому вот такие вот мероприятия, они дают общее развитие ребенка. Ну, каждый тренер по-разному говорит. Я, например, пытаюсь привить любовь к своему виду спорта и к спорту вообще. За результатами змагання відібрали 12 найкращих спортсменів. Саме вони представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнському етапі чемпіонату, який відбудеться в Одесі. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за новинами в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.